Вогнепальне поранення в голову. У Луцьку чоловік намагався пограбувати заклад із надання фінансових послуг. У результаті зловмисник вистрілив у скроневу частину голови працівнику установи, який спробував вчинити опір. Поліція оголосила в місті план перехоплення. Сирена. Події розгорталися ось тут, на проспекті Волі, 66. Вранці 27 грудня невідомий у камуфляжі намагався пограбувати Європошту. Однак ця спроба виявилася невдалою. У приміщенні був присутній директор установи. Саме йому зловмисник вистрелив у голову. Касир отримала сильний стрес, обох госпіталізували до лікарні. Було доставлено двоє пацієнтів. Один пацієнт з вогнепальним пораненням вилично-скроневої ділянки справа, і пацієнтка з гострою реакцією на стрес, гіпертонічним кризом. І госпіталізований в лор-відділення, буде оперативне втручання, стан стабільний. Жінка відпущена амбулаторно, нормалізували стан, тиск впав, пішла додому. На місці події працює слідчо-оперативна група. Поліція із самого ранку оголосила у місті план перехоплення «Сирена». На усіх виїздах із Луцька поліцейські зупиняють підозрілі автівки для проведення обшуку. Наразі поліція не встановила особу зловмисника. Тривають слідчі дії. Зловмисник нічого не встиг вкрасти із приміщення установи. Він втік. Наразі поліція встановлює його місце знаходження, аби притягнути до кримінальної відповідальності. За цим фактом слідчі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Йдеться про вчинення розбійного нападу із проникненням у приміщення. Владислав Корнелюк, Вадим Демчук для новин «На часі».